Європейська історія України глибока та справжня. Вона налічує сотні років і тисячі спільних об'єктів історичної та культурної спадщини. Їхнє відновлення – питання зараз настільки ж важливе, як і питання національного самовираження. І це питання особливо гостро звучить в умовах війни з багаторічним окупантом української землі, української історії та української культури. У спеціальному репортажі 12-го каналу історія про те, як транскордонна співпраця допомагає рятувати спільні пам'ятки, у той час як самостійні потуги українських чиновників швидше шкодять, аніж рятують. Інь і янь українсько-польської історії – рятувати чи забути. Історія перша. Олика. Маєток Радзивілів в Олиці – унікальна пам'ятка. Його збудували у 16 столітті, і це був один із перших в Україні оборонних замків квадратної форми із бастіонами, укріплений муром та оточений ровом з водою. Потрапити до замку можна було лише через підйомний міст. У 18-19 століттях це була одна з найрозкішніших резиденцій Східної Європи. У палаці було 365 кімнат за кількістю днів у році. За свою понад 400-літню історію Олицький замок зазнав чимало потрясінь, пережив козацьку облогу, навалу шведів, вояків Петра І, мародерів під час Першої світової, а тоді, за рішенням радянських ідеологів, став психіатричною лікарнею, яка тут діяла понад 50 років. Задум про знецінення історичної спадщини України вдався. Через амплуа психлікарні не те, що туристи, навіть місцеві мало цікавилися унікальною пам'яткою. Саме от коли була виснана психіатрична лікарня, от ми тоді побачили, що все-таки є Олицький замок, це є велич. Ну і відповідно, що зараз в зв'язку із військовими діями російських окупантів щодо нас, от ми почали більше цінувати все-таки свою культуру, свою історію. Звичайно, що це наскільки це було років, їм нам так внушено, що все-таки що це є не велика перлина і не є історична споруда, а просто як психіатрична лікарня. Перша надія на те, що Олицький замок отримає шанс на відновлення, з'явилася у 2021 році. Тоді пам'ятка потрапила до президентської програми «Велика реставрація». Волинські чиновники оперативно виселили з історичної будівлі психлікарню і взялися складати проєктну документацію, аби не прогавити унікальну можливість. Ще у лютому 22-го року, коли було засідання робочої групи, яка мала серед інших питань обговорювати стратегію розвитку Олицького замку, говорилося про те, що будуть спрямовані в 2022 році доволі великі кошти, і було прийнято спільне рішення про те, що буде відремонтовано дахи, так як безумовно збереження дахів дає збереження приміщення в цілому. Але зрозумілих всім нам причин це питання закрилося саме собою. І наразі ми просто намагаємося підтримувати той стан приміщення, який є. Війна поставила на стоп усі плани, а історична пам'ятка тим часом продовжує руйнуватись. Через те, що під територією замку лабіринти підземних ходів та приміщень, земля осипається і утворює все нові і нові ями. А нещодавно зруйнувалася навіть частина в'їзного муру. Те, що багато елементів замку потребують негайних протиаварійних рятівних робіт, в цьому сумніву немає. В першу чергу, звичайно, дахи. Укріплення частини стін, які руйнуються, зрізання дерев і іншого, там, іншої зелені, яка росте по стінах. Ми намагалися це робити своїми силами, але воно знову починає рости. Тобто це мають робити фахівці, які одночасно займаються видаленням, якоюсь обробкою. Тобто ось це ті нагальні речі, які треба було б зробити. Олика – важлива сторінка європейської історії, яку почали писати у 12 столітті. Майже 400 років вона була у власності давнього князівського роду Радзивілів. 1564 року Микола Радзивіл Чорний, якого сучасники вважали заступником короля Речі Посполитої і з яким Сигізмунд Август радився, їв, проводив дозвілля, почав будівництво Олицької фортеці. Микола Чорний несподівано помер, ймовірно, не побачивши замок закінченим. Фортецю впорядкує його внук. Через декілька десятиліть сюди приїжджатимуть впливові політики, представники інтелігенції. А уже в наш час, завдяки виселенню з Олицького замку психлікарні, сюди почали навідуватися туристи. Проте, на жаль, це призвело і до певних негативних наслідків, адже будівля втратила сотні людей, які щодня тут жили і працювали, і, відповідно, дбали про майно. Кожна людина, яка працює з пам'ятками, може пану сказати абсолютно серйозно, що коли такий масштабний об'єкт не буде мати
отеплення, не буде газу, не буде користувача, будь-якого. Хай це буде психіатрична лікарня в розумінню пізно-радянському, так? То значить з тими стандартами з перед 40 літ. Це є ліпше, як коли ця споруда стоїть сама по собі, і це швидкість, з якою тоді це буде руйнуватися, є просто величезна. У той же час активісти із Волинського товариства охорони пам'яток кажуть і про інші негативні процеси. Стверджують, що Олицький замок псує не стільки час, як непрофесійні археологічні роботи, які тут встигли розпочати до війни. Ми побачили руйнацію бастіонів, які довгий час були закопані, таким чином вони законсервовані були. Ми побачили явну руйнацію бастіонів, і ми зрозуміли, що ці роботи проводилися з порушеннями чинного законодавства і з використанням техніки, яка не могла би бути використана. Зокрема, ми побачили сліди роботи відбійного молотка, техніки такої, і яка б не мала би там примінятися. Тендер на проведення археологічних робіт оголосили на початку грудня 2021 року. Із держбюджету на такі потреби виділили 10 мільйонів гривень. Договір з переможцем тендеру уклали 15 грудня, а вже 31 грудня були підписані всі акти про виконані роботи. Чи реально за два тижні якісно провести археологічні дослідження на 10 мільйонів? Навряд. Сумніви щодо результатів викликає і те, що досі публічно не показали звіт про археологічні дослідження. Я не бачила наукового звіту про археологічні дослідження. І не можу сказати, тобто, які ставив перед собою завдання керівник експедиції археологічної, чи він їх досягнув і що він, яких він дійшов висновок у результаті розкопок. Із проханням показати археологічний звіт ми звернулися в Департамент культури Волинської обласної державної адміністрації, який був замовником робіт. Проте отримали відповідь, що такого звіту немає. Місцеві розповідають, що археологічні дослідження насправді тривали трохи довше, ніж у документах. Не два тижні, а близько півтора місяця. А от де результати, також не знають. А ви були присутні, коли тут археологію то відбувалося? Да, звичайно, чи було щось цікаве в той час, як розказували? Так, да, спілкувався із археологами, знаходили вони все такі речі, такі побуту речі знаходили тогочасні. От, все воно зберігається, наскільки я знаю, їх все зберігається, там приймається рішення, де воно має майбутнє зберігатися. Ну тут в замку немає умов для зберігання цих речей, які були знайдені. Поки немає археологічного звіту, ніхто не може дати відповідь на запитання, яка ж доля у знайдених історичних речей. Лишається сподіватися, що не така сама, що і у знахідок радянської доби. А таких було чимало. Знаходили там і золоті монети, знаходили, і хворі знаходили. Ну, я думаю, що теж, якщо щось цікавіше знаходили, то ми про це знати не будемо. Але я думаю, що замок сам дуже зберігає багато таємниць. Під час реставрації, під час ще якісь, щоб звичайно, ми ж розуміємо, що дуже потрібно багато провести археологічних робіт. То от я думаю, що під час того всього нам ще дуже багато буде цікавинок. Чи може наразі Україна в питанні порятунку Олицького замку розраховувати на допомогу західних партнерів? Прикладів транскордонної співпраці у подібних проєктах чимало. Та як підказують закордонні фахівці, починати потрібно не з сумнівних тендерів. Спершу мають бути дві речі: ідея та розуміння, скільки потрібно грошей. Коли ти підходиш до споруди культурної, спеціально сильно в аварійному технічному стані, ти мусиш знати вже спочатку, що ти хочеш мати на кінець. Тому від цього, чи це має бути палата, яку українська держава хоче віддати Радзивілам, або це має бути музей, який музей, чого музей, які експонати там будуть показані. Як це кажуть на англійському, з feasibility study. Треба подумати про це, що ми там хочемо, яке ми маємо фінансове джерела, кого ми хочемо залучити до цього процесу. Прошу не забувати, що це є Волинь, значить прикордонна зона, тому є можливість європейських грошей. Історія друга. Луцьк. Відновлення вежі Чарториських із мурами окольного замку у Луцьку – повна протилежність Олицькій історії.
Оборонна вежа Чарторийських названа на честь відомої шляхетської родини, що проживала у Луцьку в 15-16 століттях, разом із фрагментом муру є залишками укріплень окольного замку. У середньовіччі ця споруда з півдня та заходу посилювала оборону верхнього замку, більш відомого як Луцький чи замок Любарта. Проєкт відновлення тривав більше 6 років, проте весь цей час пішов не на бюрократію та не зрозумілі тендери, а безпосередньо на реставрацію і на ретельні археологічні дослідження, які, до слова, дали несподіваний результат. В ході робіт виявили ще от, власне, ці кімнати, де ми зараз стоїмо, цей коридор. Так, він був заповнений землею, і, відповідно, коли писалася заявка, то у нас було 2 входи в цей простір. Окремо у вежу, окремо в одне крило підземель під коледжем. А коли почали працювати археологи, працівники, які виконували тут роботи, то виявили ось таку знахідку, розуміння міської керівництво міської ради дало можливість нам ще ось цей простір, тут 140 квадратних метрів, ще додати до цього проєкту. Проєкт реалізували на умовах співфінансування. 1 мільйон євро місто отримало від Європейського Союзу в рамках програми «Україна, Польща, Білорусь». Ще близько 12 мільйонів гривень виділили із бюджету. Саме інтерес та небайдужість місцевої влади до відновлення історичної пам'ятки керівниця проєкту називає головною запорукою, чому все вдалося. Усі розуміли, що виграє місто, не якась структура окрема, так, а виграє місто і Лучани. Це дуже важливо. У 16-му році, аби подати заявку на цей проєкт, потрібно було ще зробити якусь таку проектно-кошторисну документацію. Були виділені кошти з міського бюджету, аби це стало можливим. Відповідно, була написана заявка в 16-му році. І вона була успішною. Щоб нам подати повну заявку вже в 17-му році, нам потрібно було знову ж таки виділити з міського бюджету кошти на вже таку велику, ґрунтовну проектно-кошторисну документацію. Ці кошти були виділені для програми розвитку туризму у місті. Це 300 тисяч гривень. Для порівняння, на виготовлення проєкту реконструкції Олицького замку вже провели тендер на 1 мільйон 300 тисяч гривень. Цей проєкт, так само як і результати археологічних досліджень, дивним чином загубився у чиновницьких коридорах обласної адміністрації. Попри численні звернення, нам так і не вдалося його побачити. Тим часом реконструкцію окольного замку завершували вже під час повномасштабного вторгнення. Навіть такі складні обставини не стали на заваді. Багато навіть підрядників виїхали з України і не було з ким уже цього робити. Тобто терміни почали зміщуватися. Але попри все, в цьому році ми вирішили, що простір має жити, ми всі повинні жити. Багато людей до Луцька приїхало, які знайшли тут своє укриття. Ми вирішили, що потрібно, щоб цей простір жив і працював, щоб ця цегла почала дихати. І хотілося б, щоб уже в першу чергу навіть лучанин, мені от чомусь хочеться, щоб він себе почав ідентифікувати з цією спадщиною. Розуміти, що ось у нас є така потужна історія, такий бекграунд. На відкриття оновленої пам'ятки приїжджали представники Польщі і поділилися приємними враженнями від результатів проєкту. Мав приємність бачити то перед діяннями проєктовими. Я приємно здивований тим, які відбулися зміни, яка пройшла трансформація, наскільки були відновлені і підземелля, і територія навколо замку. Я, звісно, дуже радий, що ці підземелля є найдовшим туристичним маршрутом в Україні, і справді це заслуговує на велику повагу. Можна повідомити, трас туристичних так в цілій Україні. То є дуже файне. Цей проєкт показує, мої панство, що до 20 років програму на пограничу польсько-українським. Цей проєкт показує, що ці 20 років програми на польсько-українському прикордонні – це добре витрачені кошти ЄС, що, звичайно, дозволяє нам відремонтувати або ввести в експлуатацію об'єкти культурної спадщини, а також втілювати інші справи. І я думаю, що можна з гордістю сказати, що ці 20 років не змарновані, що ці 20 років фактично збагатили польсько-українське пограниччя багатьма об'єктами культурної спадщини, а також інфраструктурними. Polsko-ukraińskie jest wzbogacane o wiele, wiele obiektów dziedzictwa kulturowego, ale też i infrastruktury, ale też i
Co bardzo dla mnie ważne, to, że budujemy między sobą. І що для мене дуже важливо, це те, що ми будуємо стосунки один з одним. Ми пізнаємо нашу власну культурну спадщину, а також нашу кулінарну спадщину, яка також є дуже цікавим явищем. Це також відбувається духовно. Усе це означає, що ми насправді пізнаємо одне одного і можемо дуже добре жити разом на польсько-українському пограниччі. Співжити на пограниччі польсько-українському. Позитивна співпраця України та Польщі не обмежується лише реконструкцією окольного замку у Луцьку. Попри війну, Європейський Союз продовжує підтримувати важливі культурні проєкти України. Побували в підземлях вежі Чарторийських. Це новий туристичний магніт Луцька. І це приклад цієї, можна сказати, європейської співпраці Польщі і України. Я знаю ще декілька проєктів. Можна сказати, нематеріальних, де їх не видно, але якісь таких культурних, котре за ці кошти. Вчора закривали проєкт про спільний прикордонний фольклор, наприклад, також за кошти виділив Євросоюз, цей Інтеррег фонд. Ну і таких прикладів далеко більше ще на Львівщині і на Тернопільщині, наприклад, і на Рівненщині багато. Так. Історія третя. Олика. На Волині є ще один позитивний кейс відновлення історичної спадщини, і він розташований у тій самій Олиці. Колегіальний костел Святої Трійці є найстарішим храмом на Волині. Він збудований у стилі барокко на початку 17 століття. На його відновлення кошти виділили поляки. Наразі на реставрацію вже витратили 1 мільйон євро. Це декілька мільйонів польських золотих на цей об'єкт пішло. Це є грантова програма спочатку. Грантова програма міністра культури та національної спадщини Польщі. Крім того, це були джерела Міністерства закордонних справ Польщі. А коли почав працювати Інститут Полоніка, ми долучилися і здійснює там масштабні, великомасштабні проєкт, пов'язаний з реставрацією та консервацією фасади. Ми не зупинили реалізації спільних з українськими партнерами проєктів, не тільки в Волинській області, але загально в Україні. Ми припинили на декілька місяців з початку москальської агресії 24 лютого, але десь влітку 2022 року, минулого року, наші реставратори повернули в Україну, а ми почали далі реалізувати ці проєкти. А так, як я сказав, це не тільки Волинь, це є також Львівщина, це є Поділля, Львів, Жовква, Кам'янець-Подільський. За такий тривалий період вдалося виконати колосальну кількість ремонтних робіт. Костел тепер вражає не лише історичним бекграундом, а й нинішніми неймовірно гарними фасадами. Це є найбільший проєкт Міністерства культури Польщі за межами території Польщі. От роботи проводяться фактично з 12-го року. Він дуже багато зроблено, тому що була пожежа, частину даху згоріло. От проведено фасадних робіт. І ви бачите, це передні інтер'єри проведені. Ну і багато що внутрішніх робіт проведено. Також багато знаходиться самих скульптур, різьбленості самої знаходиться на реставрації сьогодні. Вкладено підлогу у стелі. Наскільки мені відомо, що сьогодні навіть є вже виготовлений новий орган костел, але він знаходиться десь на території Польщі. І саме його призначення саме сюди, для цього костела. Костел відновлювали чітко за історичними фото. Орган – теж не випадкова деталь. У всіх католицьких соборах і великих церквах встановлювали органи. Їх урочисте і потужне звучання якнайкраще підходило для архітектури соборів з високою стелею. Окрасою Олицького костелу колись був позолочений орган, який із Рима спеціально привіз князь Радзивіл. Взагалі костел ще має 3 поверхи вниз. На нижньому поверхі всього костелу є проводилось перезахоронення також осіб сім'ї Радзивилів. Наскільки мені відомо, це 157 осіб, скільки років за радянські влади, тож починаючи з 1939 року, з приходом радянської влади сюди, то костел використовувався спочатку як конюшня, а пізніше використовувався як продуктовий склад. Тому, якщо взяти сьогодні, то проходиться Божа служба, це дійсно костел використовується своїм призначенням.
що далі? У той час, як відновлення Олицького костелу за кошти Республіки Польща та окольного замку за кошти Євросоюзу вдалося, державна програма «Велика реконструкція», за фінанси якої планували реставрувати замок Радзивіллів, найближчим часом не має жодної перспективи. У зв'язку з тим, що війна, усі видатки на культуру згорнуті. Це я вам кажу, тому що ми не знаємо, от що нас чекає в наступному році, але після тих таких гострих дискусій щодо фінансування музею Голодомору, і я, якщо можна, я просто поясню, що це мали бути кошти не з державного бюджету, а міжнародних донорів, і вони вже давали ці кошти, тобто кошти були, їх тільки треба було провести через ці рішення. Після цієї суспільної, неприйняття такої деструктивної розмови в суспільстві щодо культури у час війни, напевно, немає такого чиновника, який би підпише, щоб з державного бюджету виділялися кошти на реконструкцію пам'яток культури. Тож єдиний шлях, як зараз врятувати замок в Олиці, схоже, знову спрямований у бік західних партнерів. Щоправда, реалії війни вносять свої корективи, і транскордонна співпраця отримала нові виклики. З приводу війни багато людей з Польщі просто боїться їздити в Україну. І це досить природньо, можна це зрозуміти. І вони і як люди, і як представники різних публічних і приватних інституцій просто відмовляються часом від поїздок, а без поїздок не буде проєктів, не буде обміну досвідом, не буде розуміння, як ці потреби українські працюють по вашій стороні, а не тільки як можна їх озвучити через отаку розмову в Zoom. Також треба зазначити, що Поляки, як будуть реалізувати грантові проекти з українцями, а там спільні розрахунки, тобто вони також розуміють, що в рамках війни ці розрахунки можуть ускладнятися. Попри нові складнощі, розповідають західні партнери, Європа готова допомагати із фінансуванням спільних культурних та туристичних проєктів. Зокрема, вже за півроку планують відкрити відповідний конкурс від програми транскордонної співпраці, і на це вже виділені кошти. Україна зі свого боку теж готується до участі. Була така домовленість з міжнародними партнерами і тими інституціями, фондами, що вони категорично не можуть давати на військові потреби, навіть те, що пов'язано з медициною військових, вони не дуже. Вони можуть давати тільки, є такі от інституції, є такі можливості, що вони можуть давати кошти винятково на культурні, медійні проекти. У нас була домовленість, що ми сформуємо такий перелік об'єктів, які, до речі, не лише знаходяться там на звільнених територіях або в прикордонні, це може бути і Центральна, і Західна Україна, але це ті об'єкти, які, по-перше, мають усю документацію, мають історію уже виконаних робіт, де немає корупційної складової. От, і тоді вже незалежні експерти будуть вирішувати, чи будуть вони виділяти кошти на цю пам'ятку, чи ні. За словами народної депутатки, Олицький замок Радзивіллів попередньо потрапив до цього списку. Тож, виходить, волинським чиновникам саме час поспішити і привести до ладу всі документи, проєкти та археологічні звіти. І тоді, можливо, ця унікальна пам'ятка європейської історії отримає шанс на відновлення за допомогою міжнародних партнерів.